попри виграні судові процеси, компанія Soft Oil не може отримати доступ до імпортованої базової оливи, яку підприємство закупило півроку тому. Я нагадаю, тоді дніпровські податківці заарештували вантаж. Усі подробиці у матеріалі. Реформи, оновлення системи та викорінення корупції. Здавалося, що після зміни в Україні влади злочинні схеми швидко зійдуть на нівець. Принаймні, про це заявляли у новій команді правоохоронної системи. На жаль, система правоохоронних органів перетворилася свого роду в організовану злочинну угрупування. От я хотів би це змінити дуже швидко, рішуче і, як кажуть, вогнем і мечем оці речі випалювати, щоб до нового року власне, прокуратура стала взірцем для всіх правоохоронних органів. Втім, посадок за гучними справами українці чекають і досі. Не стала винятком і резонансна історія з викраденням підприємця у Дніпрі. У травні до порту Миколаєва танкерами доправили 11,5 тисяч тонн базової оливи вартістю понад 7 мільйонів доларів. Імпортувала мастило дніпровська компанія Soft Oil. Раптом одного з керівників компанії Кирила Суворова викрали. І Соломіць утримували майже місяць. Згодом журналісти з'ясували, організував викрадення перший заступник начальника головного управління ДФС у Дніпропетровській області. Про це Сергій Пеньков обмовився в ефірі загальнонаціонального телеканалу. Ми його могли вивезти куди-то і закрити, там, в підвал, ще где-то. Но ми розуміємо, що це завтра, вот це все буде розворот в отношении нас, що ми там його содержали. Ми його просто сіли на одну із баз відпочинку в возле міста Дніпра. І нікуди не прийде, просто він там живе. Пан Пеньков є заступником керівника ДФС Дніпропетровської області і в свою чергу продовжує займати посаду. Крім того, ми знаємо, що він уже, можливо, подав або подавав документи на участь в конкурсах Служби безпеки України і так далі. В свою чергу, це також свідчить про те, що він в схемі і в системі, і допоки він сидить на речагах, і допоки він може певним чином регулювати цю ситуацію або брати активно в ній участь, блокувати діяльність підприємства, допоки і є безлад. Акції протестів у регіонах, кримінальні провадження та кілька судових процесів. Попри зізнання Пенькова у скоєнні злочину, податківець продовжує займати свою посаду. Його навіть не притягнули до дисциплінарної відповідальності. Справа зависла у повітрі, кажуть активісти. Тепер скандальні податківці взялися за нового власника компанії Soft Oil. Було відкрите нове сфабриковане діло налогової міліції. На минулій неділі буквально я був на допросі. Суть дела заключается в том, что я якобы украл у самого себя масло. На сегодняшний день за мной ведется постоянное наблюдение, поступают угрозы в мой адрес. Стоит за этим всем Пеньков Сергей Владимирович вместе со своими, я так понимаю, заместителями, вместе со своим всем оперативным штабом. Ні компанія Soft Oil, ні її власники, керівники, ні колишні власники, ніхто не звертався до прокуратури з заявою про вчинення цього злочину, тому що його не було вчинено. Ця базова олива, вона належить компанії Soft Oil, і вона нікуди не вибувала з власності компанії Soft Oil. Тому, як такої навіть події кримінального правопорушення не відбулося, що розслідувати в даному випадку немає, потерпілих в кримінальному провадженні немає, але прокуратура і податкова міліція вперто намагаються щось в цьому випадку розслідувати. На думку юристів, нова справа – це чергова спроба рейдерської атаки на компанію Soft Oil. Дорогоцінний вантаж вартістю 7 мільйонів доларів. Правоохоронні органи і в тому числі контролюючі абсолютно блокують своєю бездіяльністю і такою, знаєте, слабкою взагалі, слабким бажанням розібратися в ситуації, всю активність по даній справі. Свою позицію компанія неодноразово доводила у судах. Остаточним рішенням Миколаївського апеляційного суду встановлено, що в діях директора компанії не було правопорушення. Рішенням Жовтневого районного суду міста Дніпра підтверджено незаконність обшуку і вилучення оливи, проведеного податковою міліцією, але досі ніхто не покараний. Чому Державне бюро розслідувань, яке могло б встановити справедливість у ситуації, лякає, питання риторичне. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці телеканал Інтер.